знову я, ваша Софійка. І це продовження нашої рубрики «Цікавинки відео-селфі». Унікальні голоси. Хто вони? Та що в них такого, що захоплюється весь світ? На просторах інтернету я знайшла немало вокалістів, які можуть похизуватися цим званням. Але для вас склала свою п'ятірку голосових геніїв. Джо Кокер. Його рідкісний хрипловатий тембр не вдалося повторити ще нікому. Тож голос Джо яскраво вирізняється серед інших. Він має найнижчий голос у світі і може співати таким звуком, що його чують тільки слони. Американець Тім Стормс. Майкл Джексон, якого ви точно знаєте, не може похизуватися супервеликим діапазоном, але його унікальний тембр та суперскладна техніка виконання і досі не підкорилися нікому. Вважається генієм поп-музики і досі. Джорджія Браун – унікальна співачка, яка має у своєму багажі цілих 8 октав робочого діапазону. Хтось захоплюється її можливостями, а хтось критикує, що такий ультразвук не є співом. Тож дивіться самі. Галопе! Унікал сучасності Дімаш Кудайбергенов. Унікальний співак з безграничними можливостями. Я зовсім один, ти пойми, без любви нічого не нужна. Всім хорошого дня! Дивіться нашу рубрику і залишайтеся вдома. Всім па-па!